Вітаю всіх, хто на каналі Оріана Таро. Залишаючи свої вподобайки та коментарі, ви тим самим допомагаєте просовувати український контент та розвивати канал. Дякую всім, особливо тим, хто підписаний на канал. Сподіваюсь, що вас також цікавить древня слов'янська спадщина та міфологія. Сьогодні познайомимося з вами із нижчими духами, різною нечистю, яка співіснувала поруч із людьми із сивої давнини, а світ людей пересікався тісно із астральним світом духів. Це так звані домові нижчі духи. Домовиком називали духа або сутність нижчого порядку, що живе в будинку, він прив'язаний до цього будинку, але якраз не до людей, які мешкають у цьому будинку. Найчастіше поселяється домовик у найтеплішому місці дому, на кухні, біля пічки, біля грубки. У цілому це достатньо такий мирний, тихий дух-захисник сімейного вогнища, тому нашкодити якось господарям дому він не може. Проте, якщо в сім'ї часто бувають сварки, конфлікти, безлад, то домовик злиться і його негативна енергія від цього тільки зростає. Якщо вам здається, що вночі домовик стогне чи важко зітхає, то це було прикметою, що незабаром з дому поїде десь у далеку дорогу господар. Якщо сім'я переїжджала до нового дому, а в старому будинку залишався домовик, то це теж була не досить хороша прикмета, тому що життя в новому домі у такої сім'ї без домовика могло не скластися. Якщо здавалося, що вночі начебто хтось придавлює, притискає, душить людину, наче важкість якась в грудях, то частіше за все говорили, що це душить домовик. Але насправді то є не так, бо вночі є таке розуміння, як нічний сонний параліч, коли мозок перевтомлений і вже не контролює тіло, м'язову систему, а насправді це фаза так званого швидкого сну. Тоді людина в такому стані могла начебто переходити у астральну площину і бачити духів. Так що говорити начебто вночі вас душить домовик – це не зовсім правильно. Якщо ж сім'я тримала свій дім у чистоті, порядку, в достатку, то домовик любив таких господарів і допомагав їм у всьому. Якщо домовик вночі вовтузився, чимось скрипів, брязкав, то це теж могло бути з його боку начебто попередження про якісь лиха або тривожні події, які будуть незабаром стосуватися даної сім'ї чи їхнього дому. В старому будинку залишали жменю завжди монет і хлібину, а в новому будинку кутки змащували медом, аби життя було солодким. І аби переманити домовика із собою до нового будинку, зазвичай купували нового віника, старого залишали у старому домі, а до нової хати брали і переїжджав оцей домовик із новим віником. Можна було перенести до нового житла домовика також у старому черевикові чоботу. Випікали також дві паляниці, одну із житньої муки, а другу з білої пшеничної. Ці дві паляниці клали на всю ніч на стіл, вони ночували, а зранку житню хлібину залишали в старому будинку, а нову запашну свіжу хлібину із пшеничної муки брали з собою у нове житло. В давнину дійшли також традиції пускати до нового житла першим звіра. Зазвичай то була кішка. Але найпевніше було би і найправильніше запускати все-таки чорного кота. Бо коти бачать паралельний астральний світ і можуть спілкуватися як з людьми, так і з астральними нижчими духами, зокрема з домовиками. Бо було таке повір'я, що хто першим із жильців переступить поріг нового дому, той першим і помре.
Тому інколи першими переступали поріг нового житла найстаріші члени сім'ї. Але аби їх не наражати на таку небезпеку, от і було прийнято першою до дому запустити чорного кота. Останньою ж до помешкання нового якраз повинна була заходити собака, бо собака, на відміну від кота, дуже активно відчуває найбільш позитивні місця дому і ніколи не ляже на тому місці, де є негативна енергетика. Отож, де сідав кіт, там вірили, що буде жити домовик, а де лягала собака, там ставили ліжко і знали, що це буде найбільш безпечне місце для сну у цілому домі. З домовиком потрібно було вміти подружитися. День домового припадає на 10 лютого, і саме в цей день домовика прийнято було задобрювати. Але також його задобрювали і кожен перший день нового наступаючого нового місяця. Зазвичай потрібно було покласти щось смачненьке, аби він оберігав сім'ю і стеріг лад та достаток у будинку. Бо сама їжа, вона як така не потрібна домовику, адже він дух. Тому домовик з їжі забирає тільки енергетику. І найбільше полюбляє домовик різні солодощі, як то мед, цукерку або домашню випічку, пиріжки, печиво. Можна покласти для домовика також шматочок сиру або молочка, кашки, ложку залишити. Це все енергія для домового духа. Стіл у будинку має бути завжди чистим, особливо на вечір. Не рекомендовано було залишати на столі ніяких предметів, особливо гострих предметів, таких як ніж або виделка. На всю ніч не можна було це все залишати на столі, бо домовик цього дуже не любить і злився. Якщо довгий час будинок стоїть покинутий, в будинку темно, холодно, пустка, то домовик не отримує енергетичного живлення і поступово втрачає силу та зникає як енергосутність, розсіюється. Бо домовик – це загальний енергетичний егрегор сім'ї. Саме від тих енергій, які панують в будинку, в сім'ї, живиться і домовик. Він і є астральною проекцією саме таких енергій. З них він і створений. Коли хотіли особливо задобрити домовика, йому дарували кота. І при цьому говорили: прийми, дід домовик, мохнатого звіра та на багатий дім. Так як у домі панував і був головним духом домовик, на подвір'ї зазвичай був його підопічний молодший брат дворовик. І він, можна було сказати, був не тільки братом, все ж таки повним антиподом домовика. Дворовик підкорювався, слухався у всьому домовика і був йому вірним помічником. Якщо для дворовика якась тварина здавалася старою, хворою чи чимось не подобалася, то він міг її навіть замучити. Міг начебто всю ніч ганяти і лоскотати коня, заплітати йому гриву, плутати. От дворовик був темним втіленням домовика, тому вони були наче протилежності, але і доповнювали один одного, бо не могли існувати один без іншого. Дружить дворовик найбільше із собакою та козлом. Чому так? Міфологія достеменно не пояснює, але певно з собакою, тому що це була одна з найперших тварин, яких приручила людина з сивої давнини. Дворового теж не злили і задобрювали, як то могли, купити йому нового хорошого березового віника для підмітання двору. Якщо дворовик був дуже злим, то в дворі від нього вішали обережний амулет у вигляді каменя з діркою. Такий камінь називається курячий бог. Або ще могли вбити сороку та підвісити мертву тушку сороки за лапку теж десь у дворі. І ця сорока і цей курячий бог відлякували дворовика, і тоді він покидав такий двір. Дворовик не любить тварин білого кольору, так як сам він був чорним і темним духом. Тому якщо заводили у
господарстві тварину білої масті, як то коня, козу, корову чи навіть яке порося, то заводили таку тваринку у двір задом наперед, аби дворовик не впізнав. Якщо господарі сварилися, стояв постійний гвалт у дворі, не тільки між собою, а навіть із сусідами, чи не берегли або псували там своє якесь господарське майно, били, знущалися зі своїх тварин, тоді дворовик дуже злився і в господарстві починався мор. Здихали кури, кролики та інша дрібна живність. Це була така прикмета, що дворовика господарі дуже розізлили. Ще одним дворовим домовим духом нижчого порядку і темного походження був банник. Тому є таке повір'я: перед тим як увійти до бані, стукай тричі і спитайся дозволу. Баня завжди рахувалася одночасно і найчистішим, і дуже важким місцем, бо там якраз жив банник або дух жіночої подоби, обдириха. Коли люди вели себе у бані не так, як подобає, тобто кричали, сварились, напивались, плювали у вогонь або не залишали якихось подарунків для банника, не підтримували порядку і чистоти, то банний дух дуже злився на таких людей, і з ними могли траплятись різні нещасні випадки. Як то шпарилися кип'ятком, або посковзнувся, невдало впав і щось собі зламав, або втратив свідомість від гарячої пари. Інколи бувало, що і траплялися досить прикрі випадки. У банника була дуже важка вдача, і це був особливо агресивно злий дух. Він не відчував ніякого позитиву по відношенню до людей, навіть як то його були і господарі. Для задобрення банника залишали завжди шматок темного житнього хліба, щедро посипали сіллю, нового вінника із березових чи дубових гілок для парильні, шмат мила і, можливо, навіть якийсь ківш, в якому завжди повинна була бути чиста вода. Для того, аби не злити банника, можна було паритися тільки до 3-ї пари. 4-та пара вже належала для миття самого банника. Під порогом бані часто закопували задушену чорну курку і, закопавши її, кланялися та йшли звідти задом наперед. Це було з одного боку наче задобрення духа бані, а з іншого боку окреслювалися його, скажімо так, границі володарювання. Вночі ніколи не заходили до бані, бо вірили, що після захід сонця банник скликає всю не тільки домову нечисть духів, але й всю іншу лісову дрібну нечисть попаритися. А ті, хто приходили до бані вночі, то таких необережних гостей можна було зранку знайти в бані без свідомості. Миються духи в бані тільки отою брудною водою, що вже стікла після того, як попарилися господарі. На місці старої бані ніхто ніколи не хотів і не відважувався будувати собі будинок, бо та земля рахувалася нечистою і важкою землею. У бані часто дівчата на святки гадали на судженого, але за це він міг покарати та навести на дівчат або обману, морок, або навіть звести котрусь із розуму. У банного також є шапка-невидимка, і її можна було за легендою спробувати викрасти в нього о 12-й годині ночі. Але далеко не кожен відчайдух відважувався на такий крок. Часто жінки народжували саме в бані. Дух банник не ображав, не тривожив і не зачіпав рожениць. Хоча, якщо вони йому були чимось не до вподоби чи розгнівали його, то він міг підмінити новонароджену дитину, а жінка цього в той момент навіть і не помічала. І тільки з роками, коли вже дитина зростала, то жінка починала розуміти, що то у неї виросла не її, а чужа дитина, підкинута духами. Світ духів у слов'янській міфології дуже
глибокий, їх багато, вони не тільки дворові, домові, є духи польові, лісові, духи стихійні. І, звичайно, за один раз я не ознайомлю вас з усіма духами, але от сьогодні було якраз коротке знайомство із такими найбільш близькими домовими нижчими духами, котрі з давніх давен мешкають разом з людьми, паралельно світом людей і астральним світом духів. Просто ми їх не завжди здатні побачити людським оком. А от тварини, такі як собаки, коти, їх дуже бачать легко, навіть часто можна помітити, що пильно вдивляються в якусь одну точку або граються з якимось невидимим чи предметом, чи сутністю. Це якраз і є проявом, що саме в такі моменти тварини бачать оцих духів. Звичайно, я не закликаю вас вірити в домовиків, банників чи дворових духів, але коли буде темна ніч, а ви проснетесь десь о 3:00, прислухайтесь, чи не дзвенить хтось у вас посудом на кухні, і чи не шурхутять тихенько чиїсь незнайомі сліди у вас за вікном на подвір'ї, чи не промайне чиясь тінь у вікні вашої бані. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.